У Копичанецькому дитячому садку «Барвінок» проживають близько 60 переселенців. Тетяна Гончаренко з Донеччини поселилася тут зі свахою та сватом. Двоспальні ліжка переселенці зробили, склавши докупи три дитячих, розповідає жінка. Ці розкладушки, ті, вони дуже жорсткі для нас. І там у мене, наприклад, Калинина не згинається, я не можу на неї сісти. Валерій Іванович у нас теж, він на палочці, йому дуже тяжко дуже. Так що ми цим задоволені. Душ вже в нас гаряча вода є, туалет це є. На кухні обід готує переселенка з Харківщини Марина Геворкян. Жінка каже, проживає тут з ріднею. Разом їх дев'ятеро, серед них п'ятеро дітей. Все необхідне в нас є. Ми користуємося душом, користуємося кухнею в будь-який час. Холодильниками, морозилкою користуємося, нам дозволяється. У мене тільки пенсія, чоловік із-за бойових дій роботи лишився, за зарплатню не платять, отримує тільки переселенські. Тому поки що тримаємося тут, а там далі як Бог дасть. У садку роблять ремонт, зокрема у душових кабінах. Також для закладу придбали бойлер, щоб у переселенців був доступ до гарячої води. Нове обладнання закупили і для кухні, розповідає волонтер Арсен Келічавий. Тобто ми заміняли витяжку, вона була стара, тут ще навіть залишилася трошки від старої. Це нова вже, вона набагато тихіше працює, набагато ефективніше витягує запах і він не поширюється в коридор. Також ми тут поставили нову електроплитку, нові столи, нові мийки. У дитсадку була одна пральна машина. Цього не вистачало переселенцям, розповідає волонтер. Закупили дві додаткових пральних машини, дві сушильних машини. Тому зараз люди в садочку, ті, що проживають тут, і навіть ті, які не проживають тут, можуть прийти і вибрати свій одяг і фесиш. Ремонт роблять за гроші американської благодійної організації КОР. Реалізує проєкт благодійний фонд «Посмішка.ua», який діє у Копичинцях, розповідає його програмна менеджерка Валентина Трюхан. За її словами, фонд виграв ще один грант. Другий наш грант направлений на те, щоб в цьому колективному центрі покращити систему опалення. Перший наш грант був 25 тисяч доларів, наступний зараз, який ми реалізуємо, 49 тисяч доларів. Восени планують відновити навчання для дітей у садку, розповідає голова громади Богдан Келічавий. За його словами, для переселенців шукатимуть інше житло. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.